Марічко, зараз всі знають, що після 24 лютого підвал це стало нове місце для проживання українців для того, щоб зберегти своє життя. Що ти можеш сказати з цього приводу? Як в тебе це все відбувалося і що ти знаєш? Так, це правда, що здебільшого українці ховалися в підвалах, тому що це було єдиним місцем, де можна було відчути певну ілюзію безпеки від ворожих обстрілів. Проте в тих містах, де пізніше прийшла російська окупація, підвал не був безпечним сховищем, адже дуже часто росіяни заходили прямо туди і вчиняли військові злочини проти цивільного населення. Мені та моїй сім'ї пощастило не зіткнутися із цим явищем безпосередньо, але наш побут щоденний – це було виживання і боротьба за своє життя. Мгм. Зараз ми пройдемо в підвал, де Марічка ховалася під час окупації від російських військ, і вона розповість нам більше про те, як їй вдалося пережити ту частину її життя. Цей підвал досить великий, і ми можемо побачити саме місце, де переховувалась значна частина людей. Марічко, розкажи про те, як ти зустріла окупацію, як ти дізналась про це і що ти відчувала в цей момент. В перший день війни ми відразу зрозуміли, що широкомасштабне вторгнення зачепить усіх, тому що мешканці Київщини прикинулися від дуже гучних вибухів. Одразу тоді розпочалися бої за Гостомельський аеропорт, а оскільки селище Гостомель знаходиться в безпосередній близькості від Бучі, ми бачили ці величезні стовпи диму, летіли винищувачі, багато гелікоптерів. Росіяни кинули свій елітний десант, як потім це стало відомо, як люди з вуст в уста одне одному переказували цю інформацію про те, що точились дуже жорстокі бої за Гостомельський аеропорт, і це була стратегічна ціль для того, аби захопити Київ. Тому в Бучі з першого дня було неспокійно, але коли такі події відбуваються в Європі в 21 сторіччі, дуже важко моєму поколінню усвідомити, що існує реальна небезпека для нашого життя. Через це перша емоція моя – це була якась розгубленість, здивування і, можна сказати, така готовність до дій. Мені хотілося щось робити корисне, якось вплинути на цю ситуацію. Неможливо було залишатися спокійним, навіть сидіти на місці. Тому в перший день я, мій хлопець, зустрілася з нашим другом, який мешкає також неподалік, просто на каву в центрі міста, як ми це робили в звичайні дні. Але в той день в небі літали винищувачі, і люди не розуміли, що відбувається. Було дуже складно прийняти цю нову реальність. Першу ніч ми ночували в квартирі, як зазвичай, проте в одязі для того, щоб могти швидко спуститися в укриття, якщо буде така потреба. Але цілу ніч лунали вибухи, тому що точилися ці самі бої, і російська армія, як ми згодом дізнались, уже тоді була на підході до нашого міста. І наступної ночі ми переїхали в підвал, взявши з собою мінімум необхідних речей та тепле покривало. Марічко, ми зараз знаходимося в підвалі, де ви всі перебували під час окупації. І це одна із частин цього підвалу. Чи могла б ти розповісти більше про це місце? Так, зараз це приміщення виглядає уже не зовсім так само, адже пройшов рік. Тут чимало разів прибирали, облаштовували якимись новими меблями, і тепер тут зберігаються деякі речі мешканців будинку, але насправді воно змінилося не так сильно, адже прямо тут, в ось цій кімнаті,
жило 17 людей. Це були сім'ї наших сусідів, моя сім'я, серед яких була маленька дитина, 8 місяців, хлопчик. Батьки його принесли разом з колясочкою, і він тут як ночував, так і жив разом з ними вдень. Тут була вагітна сусідка на 6-му місяці вагітності, і її молодша сестра підліток, дівчинка, яка морально важче за всіх переносила ці обставини. Тут також була пенсіонерка, мама одного із наших сусідів. Ми спеціально єдиний наш диван, ось тут є такий старенький диван. Ми поступилися ним їй, аби було не так холодно спати, але, на жаль, вона отримала хворобу нирок і після того все-таки вирішила повернутися жити в свою квартиру, незважаючи на загрозу обстрілів. А тут було так по температурі? Холодніше, було якось холодно і дуже вогко, тому що опалення ж не працювало тривалий час. Тут, може, батарей нема, але через те, що будинок котельний опалюється, тут от раніше проводиш так по стіні, і в тебе мокра, така бридка, слизька рука. Зараз це просто стіна як стіна. У мене постійно були судоми в колінах. Багато бучанців після того, як зникли в місті всі комунікації, готували собі їжу на дворі, тому що у всіх було чимало м'яса, яке залишилося з морозильних камер, і холодильники не працювали, необхідно було якось приготувати всю цю їжу, аби вона не зіпсувалася і аби створити якийсь запас. Але нам пощастило, тому що один із наших сусідів, який також в окупації жив тут, приніс газовий балон, який дозволяв готувати їжу з допомогою ось такого ось пристосування на цій буржуйці. Вона підключається до балона, і ми готували тут переважно суп, те, на що вистачало нашого провіанту. А як тут всі помістилися, оскільки ми тут знаходимося, я розумію, що місця тут досить мало? Ну, як для такої кількості людей дійсно складно організувати, всі спали на підлозі, настелюючи туди будь-який матеріал з піноблоків, аби хоч трошечки ізолювати цей бетон. Але я зі своїм хлопцем вирішили бути в окремому приміщенні, попри те, що це холодніше, можна було чуть-чуть розвантажити це приміщення, ну і також почуватися в відносній тиші, тому що коли 17 людей живуть разом, це важко морально. Тому ми вирішили мешкати в цьому приміщенні, воно було вільним. Тут зазвичай зберігаються старі речі, які люди ще не готові викинути, тому зносять у підвал. Зараз ми бачимо, ось тут є багато мішків із картоплею, морквою, інша їжа. Це тепер волонтерський хаб, тому що мешканці збирають різні потрібні продукти для того, аби передати це в військовий госпіталь, де лежать поранені солдати. А ще рік назад, ось в цьому кутку, в мене збереглося фото. Ми тут облаштували імпровізоване ліжко із шин. Зверху на шини ми поклали дошки з старої шафи, ми її розкрутили. І накрили якимось покривальцем для того, щоб було не настільки твердо. І спали всі ночі тут. Хочу зауважити, що стіни тут дуже товсті, і зараз, можливо, не дуже холодно. Але в ті дні, коли зима ще не закінчилась, рівень вологості і температура перебування тут були настільки некомфортні, що всі речі вони були мокрими. І отримати застуду в таких умовах – це багато часу не потрібно. Марічко, як ви харчувалися і чи вистачало вам їжі під час окупації, коли ви тут жили? Люди, які прийшли сюди, окрім нашої сім'ї, також приносили продукти, які в них залишилися. А також попервах місцевий бізнесмен, який тримає львівські круасани. Він відкрився в перший день війни і напік круасанів на всі запаси, що в нього були, та роздав людям. І нам також принесли цих круасанів. Це був такий момент великої емоційної підтримки, а ще вони дуже смачні. Можливо, через те, що в підвалі волого, вони дуже довго не черствіли. Можу зауважити, що це був найсмачніший круасан, який я їла, саме цей. Також сусід приніс мішок картоплі, і батько мого хлопця має ліцензію мисливця, тому ще до війни він зі своїми друзями їздив на полювання, це було його хобі. І до повномасштабного вторгнення вони
вполювали лося, розділили його, і ми ще тоді не зрозуміли, навіщо нам ця дика тварина і чи етично взагалі займатися подібними речами в наш час, коли можна в магазині купити майже будь-яку свійську тварину. Проте цей лось, можна сказати, що врятував нам життя, адже така кількість людей, вона не може довго харчуватися тим, що залишилось. Це надто велика кількість і надто велика потреба в їжі, щоб її задовільнити. Тому цей лось, ми його зберігали в такій великій морозилці, був генератор, і доводилося зливати пальне із машин для того, щоб хоча б 2 рази на день, на годинку запустити генератор, щоб в морозилці був холод і це м'ясо воно не зіпсувалося. Тому основою нашого раціону був суп із картоплі та цього лося. Марічко, скажи, чим харчувалися діти в цей час? Ну, попри те, що дітям властиво, можливо, певна вибагливість за нормальних часів, вони не дуже хотіли їсти суп. Тому через те, що дичина має такий неприємний присмак і запах, який не всім подобається, особливо якщо готувати її в простеньких польових умовах, без великої кількості спецій, грилю та інших таких от атрибутів та кулінарних технік, довелося казати дітям, що це звичайна свинина, аби вони погодилися вживати ті страви, які ми могли собі дозволити. Але з кожним днем їжі ставало все менше. Все менше. Інколи діти все одно відмовлялись, був хлопчик, який мав поганий апетит, мабуть, він не звик їсти конкретно супи. Він відмовлявся, а я в той момент думала, а що ж він буде робити, коли не буде навіть цього. Тому що скільки б у вас не було їжі, коли ви в окупації, вона закінчиться. І ми не знали, що тоді робити. До речі, це також волонтерська ініціатива. Люди збирають чистенькі бляшанки від консервацій, тому що це дуже гарний підручний матеріал, щоб робити окопні свічки. В таку бляшанку скручується картон, заливається парафіном, робиться такий імпровізований гнотик, і з допомогою цієї лампи солдати в окопах можуть розігрівати якусь маленьку порцію їжі, або освітлювати свій простір, якщо обстановка дозволяє. Інколи оголошували комендантську годину, яка мала тривати 48 годин. Це для того, аби зовсім ніхто не виходив на вулицю. І доводилось цілих 48 годин перебувати в підвалі, майже в цілковитій темряві. Ми собі підсвічували тільки ліхтариками, які в нас були на батарейках. І заводили, як я казала, 2 рази на день генератор і виводили трубку від генератора туди, в те віконце, для того, щоб ці бензинові випари, щоб ними не отруїтися. Але все одно стояв дуже-дуже сильний запах цього бензину. І було навіть трішки страшно, коли деякі люди прямо в сусідньому приміщенні могли закурити. Я інколи думала, що ми самі себе підірвемо. Ну, хоча це, звісно, так не працює. Цей засув ми зробили з допомогою електрозварювального апарата вже коли почалася окупація, для того, щоб можна було зачинити двері і ніхто не міг зайти сюди, просто так. Хоча зрозуміло, що для людей зі зброєю засув не перепона. І одного вечора, коли вже було навіть на дворі темно, хтось почав дуже сильно бити в ці двері кулаком. І такий звук
Він нас всіх дуже сильно налякав. Попри те, що були чоловіки, і, можливо, вони б могли зарадити, але не тоді, коли до вас стукає хтось озброєний. Та все ж ми пішли, відчинили двері, і виявилося, ми по голосу почули, що це не вороги. Виявилося, що це міська рада розносить людям хліб, тому що десь на пекарні вдалося спекти ще одну партію, і вони ділилися ним із тими, хто ховався по підвалах. А це от як головний вхід в ваш підвал, правильно? Так, сюди можна було зайти. І, власне кажучи, просто транзитне приміщення. Ось тут навіть зробили таку штору для того, щоб було зручніше зонувати простір і для того, щоб запах сигаретного диму, якщо хтось тут курив, щоб він не просочувався туди і не заважав дітям. Марічка, дуже дякую за те, що розповіла свою історію про те, що тут відбувалося насправді. Так, мені та моїй сім'ї пощастило виїхати з окупації, коли була евакуація, але ми стали свідками великої кількості військових злочинів, і весь світ побачив, на що насправді здатні росіяни. Це гвалтування, це вбивства, це катування, це тільки нищення і руйнація. Вони не здатні створювати, вони здатні лише руйнувати. І тому я б хотіла звернутися до світової спільноти з тим повідомленням, що 700 воїнів із Азовсталі досі перебувають у російському полоні. Їхні сім'ї не мають жодної звістки про них з моменту теракту в місті Оленівка. Прошу, розповсюдьте інформацію, надайте гарантії безпеки, забезпечте зв'язок полонених із сім'ями. Поверніть воїнів Азовсталі. Please free Azovstal defenders. Зараз почався такий сніг. Ці будиночки незламності з'явилися тут взимку, коли всі думали, що через російські обстріли українці замерзнуть. І влада створила таку допомогу для того, аби всередині ми могли грітися та мали доступ до інтернету. Але цей сніг нагадав мені про випадок, коли одного дня під час окупації я вийшла з підвалу, і з неба також падало щось. Я подумала, що це сніг, такі білі пластівці, але потім виявилося, що це був попіл, тому що вночі сталися якісь масштабні пожежі через обстріли, і попіл просто літав в повітрі, ніби сніжинки. Тому я рада, що зараз просто йде сніг. Клас.